У Києві неподалік станції метро Шулявська відкрили пам'ятник бійцю АТО Мирославу Мислі. На війну він пішов добровольцем і мав позивний «Мисливець». Загинув 2016-го під час обстрілу поблизу села Кримське на Луганщині. Йому було 24 роки. Що розповідають про Мирослава побратими, слухала Дар'я Коваль. Ми всі зібралися на відкритті пам'ятника людині, кого більшість з присутніх тут дуже добре знали. Мирослав Мисла народився у Закарпатській області. На війну пішов одразу після її початку. Мав позивний «Мисливець». 2015-го був одним із засновників підрозділу «Карпатська Січ» у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Мирослав практично з початку заснування нашого підрозділу служив у нас. За дуже короткий час він став лицем підрозділу, душею підрозділу. Мисла був тією людиною, яку потрібно було постійно стримувати, тому що він завжди рвався у бій, він завжди мав бути першим, і подеколи це було аж занадто. Мирослав мав вищу історичну освіту. Як розповідають його побратими, після війни хотів стати істориком. Але 2 жовтня 2016 року мисливець загинув під час бою поблизу селища Кримське на Луганщині. Одна з операцій, яку він здійснив по знищенню ворожого опорного пункту. Він практично прикривав групу як офіцер. Він мав бути посередині групи, прикривав цю групу і отримав смертельне поранення. На жаль, медики, які були в тому зведеному підрозділі, десь в бою загубили носилки, не змогли його доставити на носилках. Мирослав був мрійником. І на відміну від інших людей, які також мають свої мрії, ті чи інші, він був готовий вигризати свою мрію. Він був готовий боротися за неї. І він заради неї пішов на війну. Мирослава нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Поховали воїна у селі Волохів Яр, що на Харківщині, де живе його мати. Дар'я Коваль, Ігор Якубчик. Новини на Першому.